Майже 70% кримінальних проваджень – вимагання та одержання неправомірної вигоди. Сума ж таких хабарів коливається від 1 000 до 64 тисяч гривень. Якщо брати по категорії осіб, то у корупційних злочинах викрито заступника начальника одного з відділів поліції, поліцейського взводу супроводу, головного спеціаліста відділу розпорядження землями сільськогосподарського призначення Держгеокадастру в області, заступника начальника управління Держпраці в області, головного державного ревізора і інспектора Державної податкової служби в місті Хмельницькому, начальника територіального підрозділу управління Державної міграційної служби та інших осіб. Щоправда, за перше півріччя кількість кримінальних проваджень щодо фактів корупції зменшилась у порівнянні з минулим роком. В цьому році направлено 21 обвинувальний акт, минулого року 24 обвинувальних акти. В цьому році стосовно 26 осіб, минулому році стосовно 27 осіб. Минулому році доведено вину 12 осіб у вчиненні таких кримінальних правопорушень. В цьому році, як я вже зазначала, 9. Цьогоріч до суду скеровано 9 обвинувальних актів стосовно працівників правоохоронних органів. Викрито двох старших оперуповноважених відділу поліції, які погрожували підозрюваному у вчиненні ним грабежу, що його притягнуть до кримінальної відповідальності. І за це вимагали в нього 3 тисячі доларів хабара, щоб вирішити питання про непритягнення його до відповідальності за кримінальним кодексом. У суді вже доведено вину 9 хабарників краю. На розгляді ще 31 кримінальне провадження про корупційні злочини.